Росіяни вдарили ракетами по аеродрому. Спробували знищити літаки F-16, заявляють про загиблого американського пілота. В РНБО пояснили, правда це чи фейк. Детальніше за мить. Ви на Фабриці новин і ми починаємо. Україна вперше отримає від США нові авіабомби під назвою Joint Standoff Weapon. Це тактична плануюча керована авіабомба, яка запускається, зокрема, із F-16. Вона дуже гнучка в управлінні і в різних модифікаціях здатна вражати цілі до 130 кілометрах при пуску із великої висоти. Ось що про нову зброю каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Цитую. Україні передали авіабомби JSOW у касетній версії. Це відкриває нові можливості для авіації по ураженню росіян із хороших дистанцій, переважно недосяжних для їх ЗРК. Кінець цитати. Схоже, такий крок Білого Дому викликав справжню паніку серед росіян. Адже вранці 26 вересня вони раптово вдарили кинджалами по Староконстянтинову у Хмельницькій області. Там розташований військовий аеродром, на якому, за версією окупантів, нібито стоять літаки F-16. За даними моніторингових пабліків, у повітря злетіли одразу кілька МІГ-31К і запустили ракети. Уже невдовзі стало відомо про вибухи у Староконстянтинові. Офіційної інформації про наслідки атаки немає. Але коли це зупиняло російську пропаганду? Різноманітні помийки поширили нібито допис дружини американського пілота, який, за їх твердженням, нібито загинув внаслідок удару по Староконстянтинову. Чоловік буцімто саме в той момент перебував у літаку F-16 на аеродромі. Та, як виявилося, такого профілю дружини пілота в мережі немає. А текст допису складений за допомогою інтернет-перекладача. Але на цьому політ фантазії кремлівських пропагандистів не зупинився. Зет-блогери та воєнкори ледь не синхронно опублікували пости про нібито успішне знищення 4 F-16. Буцімто кинджали влучили в аеродром, де базувалися винищувачі, котрі раніше Україна отримала від Нідерландів. Ба більше, разом із F-16-ами пропагандисти поховали літак Су-24 і цілий склад відкритого зберігання із 12 крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Російський вкид уже спростували у Центрі протидії дезінформації. Я вам зацитую. Такі повідомлення є черговим фейком, спрямованим на маніпуляцію громадською думкою. Це вигадка, створена для посилення наративу щодо в лапках неефективності західних літаків. Фейки про збиття F-16 російська пропаганда почала поширювати ще до появи винищувачів в Україні. Кінець цитати. Чому раптом Z-пропаганда влаштувала полювання на F-16? Причину розкрили російські провоєнні пабліки. Вони стверджують, що наказ ударити по аеродрому у Староконстянтинові Москва віддала одразу, як тільки дізналася про поставки Україні нових авіабомб JSOW. Мовляв, мета – знищити носії цих снарядів у вигляді винищувачів F-16. Цитую. «Одне точно зрозуміло – полювання на F-16 почалося на повну силу». Кінець цитати. А поки окупанти шукають американські літаки, Джо Байден зробив те, чого від нього давно чекали. Президент США доручив розширити навчання українських пілотів F-16. Таким чином, наступного року підготують ще 18 льотчиків. Тобто, сумарно, їх кількість сягне 30 осіб. Зауважу, що раніше Вашингтон відмовлявся розширити навчальну групу через нібито нестачу інструкторів та місць. Україна неодноразово зверталася із цим проханням до США. Тим часом Нідерланди проведуть церемонію прощання із своїми останніми винищувачами F-16. Літаки злетять із авіабази «Фолкел». Цей прощальний політ відзначатиме 45 років безперервної експлуатації F-16 у складі Нідерландських повітряних сил. Нині країна активно переходить на нові F-35, а деякі залишки старої моделі передає Україні. Втім, є погані новини. Росіяни зруйнували цехи підприємства «Мотор Січ». Про це повідомив Сергій Безкреснов, відомий як «Флеш». Із його слів, окупанти вдарили по заводу авіабомбами КАП-500. Дотягнутися до потужностей загарбникам вдалося завдяки більш аеродинамічним снарядам та збільшенню площі їх крил. Крім цього, «Флеш» продемонстрував, як виглядає російський безпілотник із оптоволоконним кабелем. За словами експерта, він пролетів 9 кілометрів, перш ніж потрапити до рук українських військових. Ще одна погана новина від фахівців видання «Defense Express».
Вони виявили, що деякі зі збитих шахедів були обладнані системами Starlink. Їх ворог може використовувати для того, аби передавати розвідувальну інформацію, наприклад, щодо позицій української ППО. Або у випадку оснащення дрона камерами – зображення. І до інших новин. Система вантажного тарифоутворення «Укрзалізниці» має базуватися на диференціації. Про це заявив президент ОП «Укрметалургпром» Олександр Каленков. Із його слів, вартість перевезення різних вантажів відрізняється, тому і тарифи повинні бути різними. Прикладом він навів Польщу, де замість класів є базова ставка, до якої додається коефіцієнт залежно від маршруту та супутніх послуг. Тобто, якщо, до прикладу, вантажовідправник відправляє не 60 вагонів, а один, або якщо працює сезонно, або якщо використовує більше проміжних чи сортувальних станцій. Більше того, ця система є прозорою і викладена на двох сторінках. Натомість в «Укрзалізниці» це цілий стос паперів. І така непрозорість влаштовує компанію. Каленков переконаний, у випадку гармонізації, яку пропонує «Укрзалізниця», початковий вантажний тариф має бути значно знижений, а система тарифоутворення повністю змінена на основі застосування таких коефіцієнтів. Наразі це всі новини. Я дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин». Поставте вподобайку цьому випуску і підпишіться на канал.